Уряд поважає незалежність органів прокуратури та Національного антикорупційного бюро, так як ці органи формуються та призначаються не урядом, а президентом та парламентом. Уряд докладає всіх зусиль для того, щоб дерегулювати українську економіку, зменшити вплив влади на економічні процеси і таким чином боротися з корупцією. Також уряд сподівається якнайшвидше підписання закону України про Державне бюро розслідувань, як новий незалежний орган, який позбавляє прокуратуру функції розслідування. І ми переконані в тому, що уряд зможе забезпечити фінансування незалежного як Державного бюро розслідувань, так і Національного антикорупційного бюро, так і всіх інших антикорупційних органів, які є незалежними від органів виконавчої влади.